Поки я тут тусуюсь на двох світлофорах, тримайте відос про нашу весняну каточку навколо Троєщини з хлопцями. Я, чесно кажучи, думав, що цей матеріал загубився, але виявилося, що він не загубився. Я його знайшов в себе на компі і вирішив змонтувати, з яким би запізненням це не було. Ну, просто тому, що це була досить прикольна каточка, і ми навіть вкатосили оленя. Я не знаю, як він вижив, але він проїхав ці 80 кілометрів. Це, якщо ви не знали, людина, яка купила собі вельчик і, ну, катосить, але не так собі. Ден, вибачай. Тож, приємного перегляду. Again, time is coming soon. The fires will turn us all into dust. А що случилось? Акація. Три дырки в одном колесе. Одна латка. Три дырки. Ні камери нету. Давай. На три гри. Без рук. Раз, два. Физрук. And we will be judged one last time. You, your son and me. The days will turn black, you soon will see. Soon we'll all be swinging from that tree. Pray your neck breaks when the rope is taut. Pray your mother isn't there to see. Железная мотивация к пиву. And we'll all be wearing navy blue. All our earthly goods will also lose. Oh. Блять. Сейчас пой, хуяк!
the stage. Ну і там оті всі лайкосики ставте, якщо відео сподобався, підписуйтесь на канал, якщо не підписані, ну і все таке інше.